Донбас. Росія звозить військову техніку і стрілецьку зброю на схід. Також надходить інформація про передачу найближчим часом до угрупувань сучасних снайперських гвинтівок. Долар. Ще дорожче. Гривня продовжує плавати, Нацбанк не буде її обмежувати. Перспективи коливання валюти обговорюємо з гостем студії, головою Комітету економістів України. Енергетика. Купувати вугілля на Донбасі Україна не буде. Заяви міністра Юрія Продана після допиту в Генпрокуратурі. Теракт. Вибух у Харкові. Впевнені правоохоронці. Кількість постраждалих зростає. Двадцять перша година. Новини на першому, в студії Луна Довгань. Вітаю. В Центрвиборчкомі лишається менше 3 годин, щоб оприлюднити результати парламентських перегонів. Цього вимагає закон про вибори народних депутатів. Утім, і дотепер до ЦВК надійшли не всі уточнені протоколи з виборчих комісій. Їх продовжують приймати і в ці хвилини. В самій ЦВК працює наша колега Яна Танчак. Яно, що говорять про шанси отримати результати сьогодні? Ну, кілька хвилин тому Центрвиборчком визнав обраними ще 6 народних депутатів, мажоритарників. Але заступник голови Центрвиборчкому Жанна Осенка-Чорна просила не визнавати все-таки ці протоколи, бо каже, вони сфальсифіковані, там ще тривають слідчі дії. Вона просила, щоб члени комісії не підписували ці протоколи, але все-таки їх підписали, і ми маємо 6 нових мажоритарників, ще залишається 5, але їх прізвища ми сьогодні не почуємо, бо там ще тривають перерахунки голосів і також тут судові розгляди. Але у Центрвиборчкомі кажуть, що нова Верховна Рада може працювати і без них, починати працювати без них, тому що вже є 300 народних обранців, і ця кількість є легітимною. Власне, тут чекають, коли все-таки до Центрвиборчкому приїде уточнений протокол 16-го окружкому, його ще немає, але у Центрвиборчкомі зазначають, що він сьогодні буде, і офіційні 100% результати за партійними списками оголосять, і все-таки ми матимемо результат сьогодні. Поки що тут триває засідання, тут розглядають скарги на роботу дільничих комісій, і всі чекають все ж таки, коли буде останній уточнений протокол. Дякую, Яна. Якщо будуть зміни протягом нашого випуску, ми з вами обов'язково зв'яжемось. Продовжимо. Тож, нова Верховна Рада, якщо не буде перевиборів на окремих округах, буде виглядати наступним чином. За партійними списками від блоку Петра Порошенка крісла в залі парламенту займуть 132 депутати. Від Народного фронту – 82. Самопоміч отримала 33 депутатські місця. Опозиційний блок – 29. Радикальна партія Олега Ляшка – 22. Батьківщина – 19 парламентських місць. За мажоритарною системою до Верховної Ради найбільш проходить самовисуванців. Їх 96. Далі йдуть свободівці. У них 6 мандатів. По одному місцю в новому парламенті отримують «Сильна Україна», «Заступ», «Воля» і «Правий сектор». Нагадаю, на виборах цього разу не обрали 12 депутатів від Криму та 15 від Донбасу. Там вибори не відбувалися через окупацію півострова та бойові дії на сході України. В самій Верховній Раді тривають перемови про створення коаліції. Нагадаю, в переговорах беруть участь 5 політичних сил – блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Радикальна партія та Батьківщина. Всі політики, з якими поспілкувалися наші кореспонденти перед зустрічю сьогодні, запевнили, вони сподіваються до п'ятниці узгодити текст коаліційної угоди. Потім віддадуть його на обговорення громадським активістам та експертам. Я хочу ще раз наголосити на тому, що в нас набагато більше точок дотику, ніж питань, в яких в нас поки що немає порозуміння загального. Але ми домовились про те, що всі спірні питання, в найгіршому випадку, якщо ми не досягнемо якоїсь згоди, ми винесемо поки що за рамки коаліційної угоди. Наші політичні сили всі питання дискусійні зняті. Я вважаю, що затягування штучне. Хтось, можливо, щось обговорює поза межами групи. Для когось потрібно час затягнути, але це неправильно. Хто затягує? Це неправильно. Треба сьогодні підписувати коаліцію і йти в Раду. Ну, я б не сказав, що затягується. Триває процес. Звичайно, хотілося б, щоб це йшло швидше. Але, знаєте, легше всього підписати коаліцію, як робилося, і потім забути на другий день після того, як її підписали. Є
політиканство, є справді спроба не зробити важливі кроки. Але оскільки нам все одно нема куди діватися, нам треба домовитися навколо рішень, які зараз потрібні країні, то ви мені дозвольте промовчати і потім це після вже укладення угоди можна буде обговорити більш детально. Кадрові питання ми не обговорюємо, на відміну від поширеної точки зору. І жодних перепон там по якомусь міністерству, як це прийнято чомусь вважати, насправді за столом коаліційних перемовин немає. Народний фронт, блок Порошенка, ризикну стверджувати, що Самопоміч точно будуть у коаліції. Сподіваюсь, і інші два політичних суб'єкти також. Росія продовжує перекидати бронетехніку на Донбас. В РНБО кажуть, за останні кілька діб зафіксовано принаймні 3 колони, а це більше 80 одиниць техніки. Здебільшого це танки, гради та гармати. Під час режиму припинення вогню терористи і далі їх використовують. Обози техніки помітили і представники ОБСЄ. За минулу ніч українських військових обстріляли 13 разів. Так звітують в штабі АТО. Також бойовики стріляли і по житлових кварталах. В результаті частина населених пунктів залишилася без води та опалення. Детальніше Володимир Карабан. Росія завозить нову партію техніки на Донбас. Це одна із колон. У ній танки, самохідні артустановки та інше. Постачає Москва на схід України і стрілецьку зброю, кажуть в РНБО. За оперативною інформацією, з Російської Федерації до міста Донецьк завезено нові автомати АК-74 з лазерними прицілами. Також надходить інформація про передачу найближчим часом до угрупувань сучасних снайперських гвинтівок. Так починався ранок поблизу Донецького аеропорту. Із танків терористи обстріляли українських військових, що боронять летовище. Сили АТО обстрілюють із терміналу. Бойовики, які його захопили, кажуть, готові навіть підірватися, тільки б не здати захоплених позицій. Осколочна граната, радіус пораження 200 метрів. І тут гранату носить кожен боєць. Носить для того, щоб не здаться в плен, в нужный момент просто... Потому что один хрен помирает. Знову бомбили і сам Донецьк. У цей будинок влучили із граду. 6 квартир вигоріло повністю. Через обстріл постраждали мирні жителі. Тут була квартира, все в диму. Тут спальня, де жили люди. Тут горіше. Обстріляли українських військових і поблизу Нікішиного. Так бойовики пробираються в населені пункти. Вогонь ведуть із приватного сектору, ховаючись за житловими будинками. Застосовують важку артилерію терористи і в інших регіонах Донбасу. За минулу добу із градів та мінометів бойовики обстріляли позиції АТО біля сіл Нікішине, Новоорлівка, Чорнухіне та Міус. З танків та артилерії вели вогонь біля населених пунктів Рідкодуб, Малоорлівка, Кам'янка, Дебальцеве, а також поблизу Золотого, Нижнього, Авдіївки, Пісків та Трьохізбинки. Так люди живуть у прикордонних із зоною АТО регіонах. Це Красногорівка за 20 кілометрів від Донецька. Їжу місцеві готують на вогнищі, на подвір'ї. На смітниках купу битого скла. На вулицях вирви від снарядів. Українські військовики направили сюди 30 тонн гуманітарної допомоги. Здебільшого це крупи, консерви та дитяче харчування. Ми в черговий раз виконали перевезення гуманітарного вантажу, готові надалі співпрацювати. Коли дороги будуть мирними, ми сподіваємося, ці грузи будуть доставляти вже цивільним транспортом. За минулу добу в зоні АТО загинуло 2 українських військових, 5 поранено. Суми прощалися із Сєвєром, 18-річним кіборгом Сергієм Табалою. Він був наймолодшим бійцем, який захищав Донецький аеропорт. Отримав поранення, все одно повернувся на летовище і 6 листопада хлопець помер. Проводити героя в останній путь на Сумську площу Незалежності прийшли сотні містян, родичі та друзі бійця. Із самого ранку на площі Незалежності збираються містяни, несуть квіти та вінки. Так місто прощається з бійцем добровольчого батальйону Сергієм Табалою. Провести в останню путь 18-річного героя прийшли його друзі, однокласники та брати по зброї. Сергієв дідусь згадує, втримати хлопця від рішення піти на війну не змогли. На всі питання він сказав, я націоналіст, ідіть, ти мене ні в чому не переубедиш. Це моє останнє слово. Ні, я його підтримала, тому що він хотів поїхати. Я винувата в тому, що я його підтримала.
У боях Сергій отримав поранення, повернувся до Сум та вже через 4 дні був знову на передовій. Він казав, що я або приїду сюди після війни, або я загину там. Я загину за Україну. Він був справжнім патріотом. Однокласники Сергія згадують шкільні історії. Спросили, визвали його. А Сережа, ну, не знав предмет, ну як не знав, просто не був готов. І він почав викручуватися, розказувати всі такі історії. Боже, це було так мило. Люди проводжали героя до самого кладовища, поховали Сергія Табало на Алеї Слави. Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко, Віталій Бакуменко, Перший національний. Долар ще подорожчав. Середній курс на аукціонах НБУ склав 15 гривень 22 копійки. Це на 70 копійок вище, ніж в п'ятницю. Ціна на міжбанку наприкінці дня – 15,5-16 гривень за долар. В касах банків та обмінниках готівкової валюти, як і раніше, немає. Максимальний курс продажу встановлений на рівні 15 гривень 20 копійок. Голова правління банку Сергій Мамедов в інтерв'ю Першому національному заявив, що найближчі дні для гривні стануть визначальними. Тенденція може змінитися. Банкір не виключає, що з активізацією продажів експортерами курс долара почне знижуватися. Ми розуміємо, що це дуже великий курс. Я впевнений, що в ближайше час ринок знайде ту точку, від якої ми вже побачимо, на мій погляд, рухання в іншу сторону. Дуже важливо, щоб ті ринкові механізми, які зараз працюють, вони включились, і ми побачили і приток експортної виручки в більших об'ємах, як ми її бачимо на сьогоднішній день. Про коливання валютних курсів і майбутнє української економіки поговоримо з головою комітетів економістів України Андрієм Новаком. Добрий вечір. Дякую, добрий що вечір. Прийшли. От ваша думка стосовно того, що щойно сказав інший банкір. А чи будуть наступні дні визначальні, чи знизиться курс долара? Розумієте, те, що зараз відбувається на валютному ринку, немає економічної природи. Те, що відбувається, є штучно. І інакше це неможливо назвати, як масштабна валютна спекуляція. Спекуляція на темі війна. Зараз дуже зручно все списувати на війну. Бюджетні проблеми – винувата війна. Гривня, девальвація – винувата війна. Хоча за економічними показниками, я можу їх навести, за 9 місяців цього року у нас вперше за останніх 5 років позитивне торгівельне сальдо – плюс 1 мільярд доларів. Це в нас вийшло не тому, що ми щось зробили геніальне, просто ми різко скоротили імпорт російських енергоносіїв. І тепер у нас сальдо позитивне – плюс мільярд доларів. Тобто в країну через торгівлю заходить на 1 мільярд доларів більше, ніж виходить. На додаток до цього, за останні 7 місяців Україна з різних джерел ззовні отримала біля 7 мільярдів доларів. З Міжнародного валютного фонду, багато, да. Світового банку, Європейського, урядів багатьох країн. Тобто величезний притік валюти. І при цьому у нас відбувається девальвація. Тобто висновок один – це штучна девальвація, штучні спекуляції. Пане Андрій, а чиї ж спекуляції штучні? Ну, безумовно, тих, у кого ви взяли інтерв'ю. Тобто банки – це зараз головні спекулянти на валютному ринку. А в цей час НБУ свої адміністративні обмеження спрямовує не на банки, а на кого? На населення. То це не можна, то так не можна, то одне обмеження, то за паспортом, то без паспорту. Тобто Національний банк б'є не в ту ціль. Не на населення треба спрямовувати адміністративні заходи, а саме на банки. Наступне питання. Треба сказати відверто, що сьогодні ключове рішення, яке потрібне, це негайна відставка голови НБУ. Без цього нормалізації ситуації чому? Не через буде. Через оце вільне плавання гривні? Ви бачите, що за останній період вже змінилось два керівництва НБУ. Попередній керівник НБУ був вихідцем з комерційного банку. Це дало нам результат, який ми мали. Початок глибокої девальвації. Діючий керівник НБУ виходить з бізнес-середовища, причому конкретного бізнес-середовища. Насправді на позиції голови НБУ повинна бути незалежна, не заангажована жодною бізнес-структурою людиною, тому що НБУ треба повернути до виконання своєї прямої функції як центробанку. А зараз НБУ обслуговує комерційні інтереси найкрупніших бізнес-груп. Що робити в цій ситуації населенню? Тому що гривні відпустили вільне плавання, воно так може доплаватися, доплисти до 25 гривень, як уже ходять чутки. От в чому проблема? Тому що НБУ не виконує свою функцію, він самоусунувся, тому що оголошена політика вільного плавання для країни
на території якої фактично йде війна, це вільне плавання призводить тільки до вільного падіння гривні, що в нас і відбувається. Тобто треба змінити політику. З вільного плавання, я вважаю, зараз треба перейти до валютного коридору в сторону зміцнення від сьогоднішньої позиції. Тобто, наприклад, 12,5-13. Тоді тобто встановити певні обмеження все-таки, да? Нацбанк каже, що не буде, а ви вважаєте, що треба? Звичайно, що треба. Тоді це буде сигнал комерційним банкам, що валюта буде дешевшати до цього валютного коридору, і тоді комерційні банки будуть промотивовані видати валюту на ринок, а не так, як вони роблять зараз, коли її притримують. До речі, чому активізувався чорний ринок, валютчики? Звідки валютчики можуть взяти валюту? Тільки з банків. Тобто для валютчиків валюта є, а для потреб населення, бізнесу валюти немає. Стояли, да, забирали, скуповували. Цікавий ще такий момент стосовно проєкту бюджету на наступний рік. Прив'язували ціну до газу до курсу долара. От як, до якого курсу тепер прив'язувати? Чи тепер це не буде? Як? Ну, мене взагалі дивує те, що бюджетний процес досі не розпочатий. Хоча по закону він вже мав бути розпочатий в серпні місяці. І діючий уряд досі не почав бюджетний процес. І, ну, тут, коаліція, і тут не можна, та, і тут не можна... Коаліція, да. Та, ну, політичні процеси – це політичні, а головний фінансовий документ країни все одно має формуватись. І тут не причина, що ми не знаємо курсу. Все одно бюджетний процес має тривати, тому що наступного року країна має жити за головним фінансовим документом. І я би ще хотів звернути увагу на паралельні процеси в Росії, тому що це також важливо. Рубль падає. Тобто рубль падає, і подивіться на однакову поведінку української і російської влади. Російська влада, хоча у Центробанку Російської Федерації величезні золотовалютні резерви, 425 мільярдів доларів, але вже довгий період часу Центробанк Росії не підтримує рубль. Тобто в Росії теж відпустили зараз теж останнім відпустили. Часом плавання. Чому це відбувається і в нас, і в Росії? Тому що і українська влада, і російська влада вирішила за рахунок девальвації наших грошових одиниць компенсувати прямі бізнес-втрати бізнес-груп, які є у владі, у нас і у них. Тобто виходить так, що однаковий характер влади у нас і у них, корупційний і олігархічний. І от корупційна олігархічна влада працює всюди однаково. Працює на пограбунок свого народу. Це треба визнавати відверто. Не будемо сподіватися, що прийшли нові люди в парламент, і, можливо, вони вже зауважать, тому що обирали якраз нових для того, щоб вже більше не повторювалися таких ситуацій. Останнє запитання, коротко, от запозичення можуть вирішити проблему? Чи як зараз бути? Ну, розумієте, для запозичень, перш за все, потрібна довіра до влади. Ви бачите, що Міжнародний валютний фонд вже відклав наступні транші для України, які мали до нас надійти ще у вересні місяці. Тому що цілком логічно Міжнародного валютного фонду виникає запитання, а як ви використали попередні транші? Яке економічне питання, яку економічну проблему, хоча б одну, ви завдяки нашим траншам і траншам інших організацій фінансових і грошей урядів багатьох країн, яке питання хоча б одне ви вирішили? І тут українська влада поки що не має що відповісти. Давайте позитивом закінчимо. Можете дати якісь поради населенню, що зараз робити? Ну, бачите, ну, перш за все, хочеться порадити не панікувати. Хоча дуже важко це зробити, але ми повинні триматися, тому що девальвація гривні не в наших інтересах. По-друге, якщо у вас є все-таки якісь заощадження, треба їх розділяти на три кошики – гривня, долар і євро. Тоді, коли ви програєте на девальвації гривні, ви симетрично собі це компенсуєте. Ясно. На стандартний рецепт. Ясно. Ну, іншого не може бути. В такій ситуації. Пасибі, дякую. Дякую. Нагадаю, що ми говорили з головою комітетів економістів України Андрієм Новаком. Продовжуємо. Вибух у харківському пабі «Стіна» – це терористичний акт. Такі висновки правоохоронців. Нагадаємо, пригода сталася минулої ночі в рок-пабі. Постраждали 13 людей, двоє з них важко поранені. Власники закладу – волонтери, які допомагають і переселенцям зі сходу країни, і українській армії. Вибух пролунав тут близько 10-ї вечора. Всередині було 22 відвідувачі. За словами одного з них, невідомий залишив поліетиленовий пакет біля барної стійки. Саме вона врятувала багатьох від поранень. Просто зривною волною пішло, сигналізація сработала на всіх абсолютно машинах на вулиці. Спугались дуже, бачили, що винесені окна, повністю все розкурочено внутрі. Ну, всі в шокі просто стояли, дуже в шокі, в великому шокі. Всі не могли нічого зрозуміти, що відбувається. Керівники пабу вважають, вибух влаштували, аби залякати відвідувачів закладу, який підтримує українську армію і допомагає її бійцям. Я вважаю, що це був теракт. Какой цель? Ще раз говорю, що
дальше покажет следствие. Но конкуренции у бизнеса, у этого заведения конкурентов не было. Нас никто по бизнесу никогда не давил. То есть вы считаете, это с политической точки зрения? Я считаю, что да. Правоохоронці таку версію не відкидають. Кажуть, вибух у пабі «Стіна» – справа рук терористів. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко повідомив, міліція вже шукає підозрюваного. Його впізнали за записами камер внутрішнього спостереження. Розслідувати інцидент буде СБУ. Обласна прокуратура відкрила кримінальне впровадження за статтею «Теракт із важкими наслідками». Всю ночь проводився осмотр міста происшествия, изымались доказательства, работала служба безопасности Украины, работала милиция, на месте находились прокуроры. Пока говорить о причинах этого происшествия и о механизме самого теракта еще рано. Усіх поранених оглянули в міських лікарнях. Кілька людей отримали серйозні травми і опіки. Одна женщина и двое мужчин госпитализированы в отделение политравмы со множественными осколочными, непроникающими ранениями мягких тканей тела. И трое мужчин госпитализированы в ожоговое отделение. Один лечится непосредственно в самом ожоговом отделении, и двое мужчин в отделении реанимации ожогового центра. Есть ожоги до 40% у одного из пациентов, но тем не менее состояние расценивается как стабильное, средней тяжести. Зараз у лікарні швидкої допомоги залишаються шестеро постраждалих від вибуху з осколковими пораненнями і опіками. Цей теракт за останні місяці в Харкові вже четвертий. Раніше терористи двічі обстрілювали обласний і один з районних військкоматів. Юлія Сухаревська, Олександр Ушаков, Перший національний. Україна вчитиметься у Данії економити газ та електроенергію. Про це під час зустрічі у Києві говорили український прем'єр Арсеній Яценюк та очільник МЗС Королівства Данія Мартін Лідегор. Йшлося насамперед про створення міждержавного енергетичного центру. В ньому планують розробити план, згідно з яким енергетична ефективність України має наблизитись до данської. Це для нас дуже важливо, адже в Україні один з найвищих у світі показників споживання енергоресурсів на $1 ВВП. Очікуємо, що наша спільна робота дасть змогу суттєво скоротити споживання енергоресурсів та збільшити конкурентність української економіки. І данська віза стає доступнішою для українців. Угоду підписали міністри закордонних справ України і Данії. Вітчизняному МЗС пояснюють, Копенгаген, як член Євросоюзу, має право на особливу візову політику. Після ратифікації Верховної Ради зменшиться кількість документів, необхідних, щоб отримати візу. А терміновий дозвіл на звіт на в'їзд українці зможуть оформити за 3 дні. І безвізовою стане Данія для громадян, які мають біометричні службові паспорти. Купувати вугілля на Донбасі Україна не буде, поки схід в руках терористів. Про це сказав міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан після допиту в Генпрокуратурі. Його викликали як свідка в справі про умови закупівлі вугілля в Південно-Африканській Республіці. За словами міністра, компанію обирали за співвідношенням ціна-якість, і сума, запропонована «Укрінтеренерго», була оптимальною, нижче інші компанії не пропонували. Відповідні запити робили і компанії «Укрінтеренерго» і «Центренерго». На підставі опрацювання цих заявок компанія «Укрінтеренерго» запропонувала такі обсяги. І обсяги, виходячи з умов поставок, ціни які, запропонувала таке компанії «Центренерго» укласти відповідний договір. На мій погляд, за тими доповіднями, які нам робили відповідні компанії, що це є досить прозора процедура придбання вугілля. Але якщо треба перевірити, будь ласка, вся інформація необхідна буде надана. Допит тривав майже 4 години. За цей час «Українська правда» отримала копії контракту про постачання вугілля між держкомпанією «Укрінтеренерго» та англійською компанією «Steelmon Trading». Ціна тонни вугілля за документом – $86. З витратами на трансфер і розвантаження судна сума збільшується до майже $110. Українське вугілля обходилося в $120 за тонну. Загальна вартість контракту – $21.5 мільйона. 40 фур з модульними будинками для переселенців з Донбасу вже в Запоріжжі. Це допомога, яку Україні надала Німеччина. Містечко на 500 мешканців в південному районі міста планують спорудити за кілька тижнів. Будинки двокімнатні, з усіма вигодами. В Запоріжжі передбачають, житло буде тимчасовим для тих, хто приїхав з зони бойових дій, потребує притулку, поки шукатиме постійних помешкань і роботи. Нині модульним містечком опікується Держслужба з надзвичайних ситуацій.
организована служба, которая будет поселять переселенцев до того момента, когда они найдут или в Запорожской области, или в других областях, так сказать, место, где они могут проживать временно или постоянно. За останніми даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, зони виведення АТО виїхали більше як 435 тисяч людей. Питання житла для них залишається найгострішим. Нині місця для таких поселень облаштовують в трьох областях – Харківській, Запорізькій і Дніпропетровській. Уряд Великої Британії забороняє співробітникам заводити романтичні стосунки з вродливими російськими жінками. Таку таємну вказівку, за версією газет «Санді Таймс» та «Дейлі Мейл», отримали високопосадовці Міністерства оборони. Насамперед ті, хто їздить до Росії у справах і може не встояти перед чарами тамтешніх красунь. Ті ж любощами можуть вивідувати військові таємниці або навіть шантажувати горе-коханців, погрожуючи розповісти все дружині чи керівництву. Так застерігають рекомендації. І саме так нараз розвивалися події в фільмах про Джеймса Бонда, і до таких методів за часів Холодної війни вдавався Радянський Союз. Нині, на думку Лондона, історія може повторитися. І на сам кінець, краще за дотриманням стандартів період парламентських виборів. Новини Першого національного отримали відзнаку телекритики. Медіаексперти відзначили інформаційні програми Першого та П'ятого телеканалів, які відмовилися від замовних матеріалів під час виборчої кампанії. Голова правління телекритики Наталя Лігачова сказала, що на цих виборах державний канал вперше не джинсував на користь влади. Дякую, що дивилися. Докладніше все можна дізнатися на нашому сайті, також на сторінках каналу в соцмережах. Тепер слово спорту. Юлія Пазенко в студію. Юля, про що буде сьогодні в новинах? До речі, там на суботу планується бій Кличка. Ви щось будете вже про це говорити? Івоно, вітаю. Так, будемо. Зокрема, розкажемо про те, що Володимира перед боєм з Кубратом Пулєвим мотивуватиме очікування первістка. Теж приємна новина. Для мотивації підходить. Звичайно, для мужніх чоловіків. Також розкажемо про те, що переможний приклад нашому Володимиру Кличкові показав В'ячеслав Гаськов, який здобув чергову перемогу на профі-рингу. А от у нашій футбольній збірній справи не такі райдужні, адже 12-й тур чемпіонату вибив зі строю одразу кількох виконавців. Детальніше про це і не тільки після короткої реклами. Зустрінемося завтра о 18:30 і о 21:00.